ми не протримались навіть століття. Нашого «never again» вистачило на 77 років. Ми прогавили зло, воно відродилось знову і зараз. «Again and now». Це розуміють всі країни і всі народи, які сьогодні підтримують Україну. І попри нову маску звіра впізнали його, бо на відміну від декого пам'ятають, за що і проти чого боролись наші предки. На жаль, є ті, хто, переживши всі ці злочини, втративши мільйони людей, які боролися за перемогу і здобули її, сьогодні осквернив пам'ять про них та їхній подвиг. Той, хто дозволив обстрілювати зі своєї землі міста України, які поруч з нашими предками звільняли і його предки. Той, хто плюнув у обличчя своєму безсмертному полку, поставивши поруч з ним катів із Бучі, і кинув виклик всьому людству, але забув про головне. Будь-яке зло завжди закінчується однаково. Воно закінчується. Жодне зло не уникне відповідальності, не зможе сховатись в бункері. Від нього не лишиться каменя на камені. Тож ми все подолаємо, і ми знаємо, це точно, бо наші військові і всі наші люди – нащадки тих, хто подолав нацизм. Тож переможуть знову. І знову буде мир, нарешті знову.